Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. До Міжнародного дня захисту дітей на театральному майдані Тернополя відкрили дитяче містечко. Такі акції об'єднують родину, здружують. У Тернополі вперше вручили повторні свідоцтва про одруження двом парам, які одружилися 50 років тому. І саме в наш день ми дуже раді, що ми змогли доповнити наше свято такою визначною подією, а також зробити приємне нашим близьким. Переможцем турніру з міні-футболу «Кубок преси 2019» пам'яті журналіста Володимира Кузика стала команда Тернопільської міськради. Збираються не просто самі журналісти, а збираються люди, яким не байдуже то захоплення, то хобі, яке було в Володі. Це захоплення футбол. До Міжнародного дня захисту дітей на театральному майдані Тернополя відкрили дитяче містечко. Там проводили майстер-класи, виставки, настільні ігри з тенісу та футболу, баскетбол, квести, аквагрим і конкурс «Малюнок на асфальті». Далі у сюжеті. Волонтер Тернопільського благодійного фонду «Карітас» Лілія Рубель проводить для дітей майстер-клас з оздоблення печива. Ми маємо вже випечені готові печенька, ми глазурю, малюємо, діточки малюють глазурю і забирають собі додому, роблять собі фотографії і на пам'ять так. І факт того, що воно їстивне, це є для дітей дуже цікаве і приємне. Шестирічна Вероніка Сасанчин вперше оздоблює глазурю печиво. Я робила цей напрянок, намалювала цей квіточку. Печиво дівчинка подарувала бабусі. Такі акції об'єднують родину, здружують. Працівники Тернопільського обласного управління юстиції роздають гостям дитячого містечка тематичну інформаційну літературу. Ірина Мариняк спілкується з 7-річним Андрієм Гільтаєм. Ми роздаємо різні буклетики, ми роздаємо також шарики, ми пояснюємо дітям їхні права. Андрій Гільта, який прийшов на свято разом з мамою, на запитання, що він знає про Міжнародний день захисту дітей, відповідає. Це коли дорослі згадують, що в них є діти. На театральній площі Тернопільський центр творчості дітей та юнацтва представив виставку робіт своїх вихованців. Це близько 100 малюнків виробів прикладного декоративного мистецтва. Є і валяння, і бісероплетіння, вишивка стрічками, дуже різноманітні техніки, як сучасні, так і такі традиційні українські народні техніки. Ну, це підсумок за рік, можна сказати, найкращої роботи дитячі вибрані. На одній з локацій дитячого містечка – фотовиставка «Дитинство одне на всіх», яку зорганізувала громадська організація «Ділові жінки України». Тернополянка Оксана Гагоа розповіла, її донечка Даринка теж взяла участь у цьому проєкті. В рамках цього міжнародного дня зробили такий фотопроект, щоб донести до суспільства, що діти об'єднані, вони не крокують десь самі по собі, а ми є в суспільстві і ми крокуємо поруч зі здоровими дітками. Ірина Кура, яка очолює ділових українських жінок у Тернопільській області, каже. Цей проєкт «Дитинство для всіх» ми створили 1 червня спеціально до Дня захисту дітей. Це дуже важливо. Ми об'єднали 14 дітей, дітей здорових і дітей з обмеженими можливостями. Ідея цього проєкту полягає в тому, щоб показати сьогодні всім, що діти, які сьогодні мають обмежені можливості, вони не обмежені в соціальному світі. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини. Організували свято для дітей на театральному майдані Тернополя, Центр творчості дітей та юнацтва, благодійний фонд «Карітас», Тернопільський педагогічний університет, обласне управління юстиції. Долучилися також громадські організації міста, повідомив Андрій Хрущ. Міжнародний день захисту дітей святкують щорічно 1 червня. Його заснували в листопаді 1949 року в Парижі рішенням сесії Ради Міжнародної демократичної федерації жінок. Вперше Міжнародний день захисту дітей відзначили в 1950 році в 51 країні світу. Організація Об'єднаних Націй підтримала цю ініціативу й оголосила захист прав, життя та здоров'я дітей одним з пріоритетних напрямків своєї діяльності. В Україні свято встановили 30 травня 1998 року.
У Тернополі вперше вручили повторні свідоцтва про одруження двом парам, які одружилися 50 років тому. Це подружжя Михайла та Галини Грищуків, Михайла та Галини Молотків. Також сьогодні одружилася їхня внучка Юлія Грищук. Захід провели у приміщенні Палацу культури «Березіль». Бачив церемонію одружень Богдан Буденчук. 24-річна наречена Юлія Грищук і 26-річний наречений Віктор Хвестун йдуть на реєстрацію шлюбу. Сьогодні, 1 червня 2019 року, укладають подружній союз громадяни України. Хвестун Віктор Віталійович і Грищук Юлія Костянтинівна. Прошу вас відповісти на лише одне єдине запитання. Аби відповідь була щирою, поверніться один до одного обличчям. І саме так, не відводячи погляду, прошу вас, Вікторе, відповісти. Чи готові ви стати вірним, ніжним, люблячим, надійним і турботливим чоловіком для вашої прекрасної Юлі? Так. Прошу вас, Юлічко, вас знову подивитися в очі. І саме в наш день ми дуже раді, що ми змогли доповнити наше свято такою визначною подією, а також зробити приємне нашим близьким. Для мене це дуже великий показник в житті. Також хотілося б дожити до свого ювілею і не одного. І я щасливий за сім'ю свою і за родину моєї дружини. Сьогодні серед нас є дві подружні пари, які в цьому році святкують ювілей. 50 років подружнього життя. І саме сьогодні їм буде вручено свідоцтво про одруження нового державного зразка. Ці дві пари є бабусями та дідусями нашої прекрасної нареченої Юлічки. 73-річні Михайло та Галина Молотки познайомились, коли їм було 23 роки. Я їхав машиною, і вона, ця дівчина, йшла. І от я її сподобав зразу, і так познайомились. В першу чергу взаєморозуміння, любові, поваги один до одного. Михайло та Галина Грищуки познайомилися під час навчання в Кременецькому технічному училищі. Подружжя було на одному факультеті сільського господарства. Одружилися Михайло та Галина в 1969 році. Терпіти, розуміти, поважати. Терпіння, розуміння, повага, любов і все. Про ініціативу повторного одруження розповів начальник головного управління юстиції в області Едуард Кольцов. Свідоцтво про одруження нового українського взірця. Процедура безкоштовна. Документи, тільки свідоцтво про шлюб попереднє, щоб ми на підставі попереднього свідоцтва про шлюб виписали свідоцтво нового взірця. Богдан Буденчук, Василь Панчук. Новини. Послуга повторного одруження від Міністерства юстиції в Україні діє з січня цього року. Українці можуть провести повторне весілля без попереднього розлучення. Послуга є безкоштовною, повідомив Едуард Кольцов. Переможцем турніру з міні-футболу «Кубок преси» 2019 пам'яті тернопільського журналіста Володимира Кузика стала команда Тернопільської міськради. Перехідний кубок команді вручила донька Володимира Кузика – Олена. Друге місце зайняла команда «Тернопіль-Сіті», третє – «Вставай, сонце». Бачила змагання, які відбулися на майданчику Тернопільського економічного університету Анжела Шова. Під час урочистого відкриття турніру шість команд-учасників вишикувались на футбольному полі. До них звернувся товариш Володимира Кузика Андрій Газолишин. Дуже класно, що у Володі є такі друзі, це журналістська братія, яка постійно пам'ятає про нього. Збираються не просто самі журналісти, а збираються люди, яким не байдуже то захоплення та хобі, яке було у Володі. Це захоплення футбол. Команди учасників турніру розділили на дві групи А і Б. У першій грі зустрілися команди «Кореспондент-2» та Федерація футболу Тернопільської області, яка перемогла з рахунком 3-1. Наступними на поле вийшли команди «Кореспондент-1» та «Тернопіль-Сіті», яка виграла у супротивника з рахунком 9-1. Перемогли за рахунок молодості,
технічних навиків і командної гри. Команда суперник, ну, зіграний колектив, люди разом бачу, що грають в футбол. Просто десь не витримали того темпу гри. За перемогу у третій грі змагалися Федерація футболу Тернопільської області та команда «Вставай, сонце», яка виграла з рахунком 6-0. Капітан цієї команди Андрій Підлужний оцінив гру суперників. Суперник молодці, тобто вони чудово, судячи, виходячи з того, з їхнього віку, середнього команди, вони молодці, доволі достойно, професійно і якісно, і технічно грали. Ну, справа в тому, що в нас просто трошки молодші хлопці, і саме от молоді, саме, можливо, якби була команда суперників нашого віку, ми б було б значно складніше. Співорганізатор турніру, товариш Володимира Кузика Денис Лучка, сказав, кубок преси проводять уже в 11-те. Перші 5 турнірів проводили спільно з Володією Кузиком, він теж був один із організаторів цього турніру. От, а зараз вже 6-й раз проводимо пам'яті його. Запросили 6 команд, 2 наших і 4 гостьових. От, зараз проводимо матчі в групах, потім буде півфінал і фінал. Володі я знаю дуже давно, десь років, певно, з 15. От, чудова людина, такі рідко зустріне в журналістському середовищі, в такому амбітному, конкурентному, а він завжди товаришував зі всіма. За Кубок преси 2019 пам'ять Володимира Кузика змагалися команди Федерації футболу Тернопільської області, Кореспондент 1, Кореспондент 2, Тернопіль Сіті, Вставай Сонце та Тернопільська міська рада. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини. Організатори турніру – колеги-журналісти Володимира Кузика, Віталій Попович і Денис Лучка. Володимир Кузик народився 20 липня 1972 року в місті Зборові на Тернопільщині. Працював у тернопільських засобах масової інформації, газеті «Рія Плюс», телеканалі «ТВ4», газетах «Місто», номер 1, «Тернопільська газета». Був власкором інформаційної агенції «Українські новини» в області, співзасновник громадської організації «Тернопільський прес-клуб». У 2008 році став переможцем конкурсу на найкраще журналістське розслідування, авторську публікацію з протидії корупції в ЗМІ в області за проектом «Гідна Україна». Тернопільського журналіста Володимира Кузика не стало 26 січня 2014 року. З того часу традиційний кубок преси з нагоди Дня журналіста присвячений його пам'яті, повідомив Денис Лучка. 140 учасників змагалися в університетській морській милі. Це кубок спортивної студентської спілки України з веслування на драгонботах. Його провели на Тернопільському ставі. Це веслує на драгонботах команда Міністерства освіти і науки України, аматорів та викладачів університетів. До запливу долучився ректор економічного університету Андрій Красуватий. Сьогодні змагаються студенти з Києва, з Дніпропетровська, з Миколаєва, з Херсона і наші 5 тернопільських команд. Дистанція 200 метрів. Змагається спочатку 8 команд, це 2 півфінали, а потім фінал. І так буде 3 запливи. Тільки що відбувся заплив «Мастерс», де приймали участь саме ті, хто рахується ветеран. Хоча багато із тих, хто сьогодні з ветеранів представляли, це ті, хто перший раз взяли лодку. Перемогу на дистанції 200 метрів здобули студенти Тернопільського економічного університету. Командою дуже довольний, вдалося нам майже все. В останньому запливі з Києвом, правда, нам не вийшло. Ми вже були підуставші після першого запливу, але так все добре, ми задоволені. На дистанції 700 метрів перше місце посіла команда «Ветерани». Серед її учасників – 32-річний Іван Чорній. З того, що вдалося, це заплили першими, а не вдалося, до кінця не втримали темп і чуть-чуть підзамучились. Богдан Буденчук, Василь Панчук, новини. Такі змагання в Тернополі відбулися вперше. Змагання на драгонботах – це веслування на човні за участю 10 чи 12 веслувальників і барабанщика. Студентська миля закриває 14-ту літню всеукраїнську універсіаду. Щорічні змагання серед студентів вищих навчальних закладів із олімпійських видів спорту, повідомив співорганізатор змагань Роман Циквас. Це вся інформація на сьогодні. Більше новин ви можете знайти на нашій сторінці UA Тернопіль, у соцмережі Facebook та одноіменному сайті. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора. Залишайтеся з UA Тернопіль.